Отримати знеболювальні в аптеці тепер можна безоплатно. В Україні розширили державну програму «Доступні ліки». Вона діє в Україні вже кілька років. За нею пацієнт може отримати ліки безоплатно або з невеликою доплатою. Це препарати від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, хвороби Паркінсона, розладів психіки. А відтепер ще й знеболювальні для важких хворих. З 1 жовтня безкоштовно отримати в аптеках можна буде й тест смужки для визначення рівня глюкози у крові. Про це розповіла голова Нацслужби здоров'я України Наталія Гусак на прес-конференції у Дніпрі. Аби скористатися програмою, необхідно отримати електронний рецепт від лікаря та звернутися до аптеки, що бере участь у доступних ліках. На Дніпропетровщині таких майже 1300. Вже за тиждень у нас на Дніпропетровщині 20 електронних рецептів виписано на морфіни і 15 людей отримали свої знеболювальні. Близько 6 видів морфіну входить наразі і надалі в нас стратегія виглядає так, що в наступному році ми і далі продовжуємо розширювати програму «Доступні ліки» вже стосовно розширення самого переліку лікарських засобів.